хоче зробити так, щоб українці більше народжували і менше виїжджали за кордон. Для цього він ухвалив стратегію демографічного розвитку до 2040 року. Звучить оптимістично, чи не так? Але чи справді ця стратегія допоможе вирішити демографічні проблеми України? Давайте розберемося разом. Та перед тим натисніть кнопку «Подобається» і підпишіться на канал, щоб не пропустити важливу інформацію про закони, які ухвалює влада. Пам'ятаєте соціальну рекламу «Нас 52 мільйони»? Колись це був оптимістичний меседж, що лунав з екранів телевізорів. Сьогодні ж це звучить радше іронічно. Демографічні проблеми в Україні існували ще до війни. Низька народжуваність, висока смертність та імміграція тривали роками. Проте повномасштабне вторгнення Росії в Україну загострило ситуацію. Демографічна стратегія повинна була б запропонувати план, як зарадити ситуації. Про що ж там йдеться? Документ визначає головні проблеми. Мало дітей народжується, багато людей помирають передчасно, чимало українців виїжджають за кордон чи є внутрішніми переселенцями. Щоб подолати ці виклики, урядовці пропонують 6 цілей. Перша з них – створити умови, щоб українці не виїжджали за кордон і щоб ті, хто виїхав, мали мотивацію повернутися. Це стосується не тільки людей, які залишили країну через війну, але й тих, хто поїхав раніше, а також діаспори. У майбутньому планують також залучати іноземців, наприклад, допомагати адаптуватися в Україні студентам, які приїхали з-за кордону. Друга ціль демстратегії – долати негативні стереотипи щодо материнства та батьківства і формувати дружнє середовище до сімей з дітьми. Це може означати більшу фінансову допомогу сім'ям з дітьми, але це не точно. Адже конкретики щодо допомоги чи інших заходів, щоб втілити задумане, автори демстратегії не дають. Третя ціль – знизити рівень передчасної смертності. Для цього планують популяризувати здоровий спосіб життя і відповідальність за власне здоров'я. Зарадити передчасній смертності можна, якщо вчасно виявляти хвороби та надавати якісну медичну допомогу. Також варто створювати умови для активного і здорового дозвілля. Ще у демстратегії пропонують зробити інклюзивнішою працю. Держава має допомагати з пошуками роботи людям з інвалідністю, пенсіонерам, переселенцям і ветеранам. Додатково автори стратегії хочуть створити умови для активного довголіття. І наостанок, чи не найбільш амбітна ціль – розвивати можливості для якісного життя. Підвищувати довіру людей до держави, робити інфраструктуру доступнішою і зручнішою для всіх, підтримувати суспільну єдність. Звучить непогано, однак багато питань є до того, як уряд пропонує цих цілей досягати. Здається, Мінсоцполітики, а саме це міністерство є автором стратегії, планують допомагати родинам і мотивувати людей менше пити плакатиками у метро. Питання до тих, хто курить. Сьогодні на вашій пачці цигарок був рак гортані чи інсульт? Наскільки це змотивувало вас пропустити перекур? Щоб люди хотіли народити більше дітей, недостатньо просто пообіцяти підтримку родинам. Потрібні конкретні дії. Наприклад, менші податки для сімей з дітьми або дешевші дитячі товари. Зручний громадський транспорт, у який можна зайти з візочком та доступна дошкільна освіта, допоможуть більше, ніж заклик «просто більше народжуйте». У Франції, наприклад, дають великі податкові пільги сім'ям з дітьми і забезпечують доступні дошкільні заклади. Для тих сімей, в яких є діти до 6 років і обоє батьків працюють, держава відшкодовує до 85% вартості послуг няні. У цій країні декретна відпустка триває півроку. Щоб стимулювати татусів іти у декрет, там дають додаткові 6 місяців відпустки для догляду за дитиною для чоловіків. Якщо після мами піде у декрет батько, відпустка для сім'ї триватиме 1 рік. Це дозволяє жінкам швидше повертатись на роботу. Або Швеція. Країна є лідеркою за гендерною рівністю. Декретна відпустка за законом становить 480 днів. Якщо у дитини двоє батьків, то для кожного з них зарезервована певна кількість днів відпустки. Тобто, якщо у декрет піде хтось один з батьків, то частина днів декрету просто згорить. Також батькам щомісяця надають фінансову підтримку до того моменту, як дитині виповниться 16 років. Для сімей з низьким доходом, які мають дітей, надають субсидію на оплату оренди та комунальних. А що пропонує наша стратегія? На жаль, конкретики мало. Незрозуміло, як саме має втілюватися в життя все окреслене та які ресурси для цього потрібні. Ще одне питання – де взяти гроші на всі ці плани? У стратегії зазначили, що її фінансуватимуть із державного та місцевого бюджетів, а також з інших дозволених законом джерел. Але немає детального опису бюджетних витрат.
Це означає, що у потрібний момент грошей може просто не бути, а громадськості буде важко контролювати витрати без чіткого плану. А хто за це відповідальний? Тут виникає ще одна проблема. Демографічна політика повинна бути пов'язана з іншими державними політиками, зокрема економічною, соціальною та освітньою. Адже щоб батькам хотілося народжувати в Україні, вони мають бути певними, що їхні діти зможуть отримати добру освіту. А для активного довголіття людям потрібна бодай якась економічна стабільність. Однак у стратегії немає конкретних механізмів, як різні міністерства та місцеві органи влади можуть ефективно співпрацювати для досягнення спільних цілей. Тож важливо чітко визначити відповідальних за реалізацію стратегії між різними державними органами. Демографічна стратегія – це важливо. Вона повинна планувати майбутнє країни, її економіку, розподіл ресурсів. Але для успіху стратегії потрібні зусилля всіх – і влади, і громадян. Особливо тих, хто розробляє закони і ухвалює рішення для всієї країни. Без конкретних планів стратегія ризикує просто залишитись гарними словами на папері. Потрібно чітко визначити, хто за що відповідає та звідки брати гроші. Бо якщо нічого не зробити, українців може стати ще менше. А це вже загроза для майбутнього нашої країни. Як не провалити демографічну політику і зробити її ефективною? Ми розмірковували разом з експертами у подкасті «Почуті по суті». Слухайте за посиланням у правому кутку. На завершення хочу подякувати тим, завдяки кому ми можемо робити такі відео – нашим патронам та донаторам. Ваша підтримка допомагає нам висвітлювати важливі питання розвитку нашої країни. Долучайтеся до змін, які роблять Україну кращою.